Артуром Харитоновим, головним координатором Free Hong Kong Center. Пане Артуре, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, чи дійсно можна говорити про втрату порозуміння між Москвою та Пекіном? Наразі важко констатувати саме це, як ми розуміємо, що насправді ситуація складна, і Китай продовжує підтримку де-факто Росії. Після перемовин у Джиді ми почули про те, що Лавров і Ван І зідзвонилися, і там Китай гарантував, що він буде продовжувати посилювати відносини з Росією. Так само вони анонсували чималі відносини в товаровому обігу і загалом в роботі в певній сфері. Але звідки тоді беруться такі заголовки і такі взагалі матеріали? Тому що вже не вперше у пресі вспливає сенс про охолодження певне. Мені важко констатувати, звідки це береться, тому що у нас багато людей, які загалом займаються таким собі wishful thinking, вони намагаються проспісти про те, що є певні позитивні тенденції, але вони не дивляться глибоко ці процеси. І від цього ми маємо таку ситуацію, коли багато людей повідомляють, що от Китай втомився, от він не хоче працювати з Росією, але є реальні факти їхньої співпраці, на які ми не можемо закривати очі. Угу. Участь Китаю у зібранні, чи в саміті, як його називають, Джиді, про що, на вашу думку, говорить цей факт? Китай намагається бути з переможцями, чи, наприклад, прагне не потрапити в ізоляцію разом із токсичним путінським режимом? Яку гру взагалі веде Китай? Насамперед він займався тим, що планував перемовини з Саудівською Аравією, тому що ми розуміємо, що рівночасно з українською джидою відбувалися перемовини Салівана і, власне, представників Саудів. І китайська пропаганда відверто заявила, що їхня участь була про Саудівську Аравію і не стільки про Україну. І загалом вони намагаються представляти Росію як посередники в цьому процесі. Очевидно, що публічно це не виглядає саме так. Але на ділі вони ретранслюють саме позиції Росії. Коротка цитата з Atlantic Council. Китай намагається сприяти досягненню мирної угоди між Україною та Росією, аби не допустити поразки Росії у війні. Це не точна цитата, це думка передана. Чи відповідає це дійсності, це твердження? Абсолютно вірна позиція, тому що Китай робить усе, щоб Росія не програла і за можливості перемогла. Тому що ми розуміємо, що Китай готується до власної війни проти Тайваню, проти Японії, проти Сполучених Штатів, і він явно не на боці демократії, тобто не на боці України. Угу. Якщо це правда, то Пекін намагався щось зробити, щоб, що називається, врятувати Росію, а зараз вже не робить. Чи правда і це теж? Я не бачу таких ознак. Ми розуміємо, що за останній час їхні партнерства, вони зростають, вони нарощуються. І безумовно, що це дається в знаки. Тому що наразі не існує сфери, в якій Росія і Китай не співпрацюють. Це може починатися від якоїсь культурної сфери, бо ми бачимо гастролі Большого театру і загалом всієї цієї російської культури. І закінчується, звісно, що військовими обмінами, їхніми патрулюваннями у Пацифіці. І загалом останнє, що ми бачили під час Джиди, це китайсько-російську провокацію довкола Аляски в Арктиці. Тобто в усіх сферах вони колаборуються. І за півтора роки війни я не бачив жодного знаку, що Китай загалом відступився від підтримки росіян. Наскільки потужним, сильним чинником, важливим для Пекіна в прийнятті рішень, може стати, скажімо так, коливання продовольчої безпеки. А ми знаємо, що продовольча безпека надважлива для Китаю. Китай нарощує рекордні запаси зерна за останній час. Це, власне, історія ще з 20-го року, що найменше тягнеться. Китай намагається заповнити свої запаси зерна. І, звісно, що Україна була для нього ресурсною базою. Але
23-й рік вже не 22-й рік. І тому Китай зробив чимало кроків для того, щоб замістити український експорт. І тепер певним чином і Росія, і Білорусь допомагають йому замістити ці процеси. Ба більше, Китай не намагається допомагати тій самій Африці, яка чи не найбільше страждає від російської війни в Україні, з аграрної точки зору. І це також показово. Тобто Китай збирає зерно для власних цілей, і на мою підозру, це, звісно, що військові цілі. Угу. Військові цілі які? Які плани, на вашу думку, може планувати Китай створювати? Зараз є різна аналітика з приводу того, коли Китай може почати вторгнення у Тайвань. Останні заяви з Wall Street, вони про те, що це взагалі може відбутися в 2024 році. І є заклик до фінансових кіл Америки готуватися зарання. Тому що Сі Цзіньпін мало чим відрізняється від Путіна і його психології. Але є більш профільні прогнози від Пентагону, від американських експертів, що військових, що власне це може початися в 27-му році або в 30-му, ніхто не знає. Але те, що Китай потребує рекордних запасів їжі і інших ресурсів, це очевидно. А ми з вами точно знаємо, що у Китаєві бракує одної важливої речі, ідеологічно чи, можливо, психологічно. Бракує історії перемог у власній історії. Ми також розуміємо, що Пекін здатний розв'язати якусь воєнну кампанію, коли буде впевнений у своїй перевазі. Чи настає, чи вже настала така впевненість у Китаю? Китай, звісно, що має таку певність, тому що там в військовому керівництві, в Вищій китайській військовій раді, яка стоїть над Міноборони, знаходяться люди 65 років плюс. І це ще й друзі дитинства, молодості Сі Цзіньпіна. І тільки один з них має бойовий досвід, власне, він брав участь у китайському вторгненні у В'єтнам в кінці 70-х. І вони вірять, що от вони готові до війни, готові до захоплення. Але, звісно, що не треба їх недооцінювати. Вони, очевидно, що вчаться у росіян. Росіяни є часто їхніми тренерами. І ми маємо брати це до уваги, як це бере Америка. Угу. Ну, те, що ми зараз бачимо, чи побачили у Джиді, це те, що Пекін точно пристав на два пункти, ну, точно на два українського мирного плану. Це ядерна безпека, повага до суверенітету та територіальної цілісності, відповідно до там статуту ООН. Тож, чи пов'язана ця позиція Китаю з питанням Тайваня? Тобто, така собі заготовка на майбутнє? Певним чином так, але ми маємо розуміти, що наразі, що стосується України, це історія насамперед про підтримку росіян. І кожен раз, коли китайці намагаються просувати той чи інший пункт, вони думають, як певним чином допомогти Росії у цьому процесі. Тобто, звісно, що Китай готується до власної війни, він вчиться, але і допомагає Росії так чи інакше почуватися себе краще. І чи погодитеся ви от з твердженням, що ми говорили про це на початку матеріалу у підводці, з тим, що Пекін міг дати мовчазну таку згоду на агресивний план Росії щодо України, але позаяк бліцкриг Москві не вдався, Китай почав відчувати це, що називається на власному досвіді, якісь віддалені, але наслідки війни. Ну, наприклад, в тій самій сфері продовольчої безпеки. Я думаю, що він розуміє це. Я думаю, що певним чином він це розраховує. І саме тому робляться стратегічні кроки, як то історія про те, що вони закупляють продовольство, або намагаються закупити якомога більше російських ресурсів і накопичити їх в сховищах. Тобто Китай готується до ізоляції певним чином, він не буде один, він буде мати центрально-азійські диктатури. І це, він думає, допоможе йому перемогти у війні. Але Америка робить все для того, щоб запустити систему стримування Китаю. Ми розуміємо, що нині діє політика зниження ризиків, risk policy, і це досить успішно. Тобто сподіваємося, що Америці вдасться до принаймні 25-го року зменшити залежність від Китаю, і це досить сильно послабить китайські позиції в світі.
Ну, от, власне, ви фактично передбачили моє наступне запитання, тому що ви раніше сказали, що Китай вчиться на досвіді Росії, і цей досвід на тепер показує, що Росія стала від'єднаною від світових, ну, скажімо так, благ, включаючи SWIFT і газогони. І чи розуміє Китай, що за будь-якого прояву там надмірного, принаймні, агресії, він може опинитися в ізоляції, що для нього з його економічними, соціальними проблемами може бути, ну, якщо не фатально, то дуже серйозно? Я думаю, таке усунення є, бо є різні прогнози профільних аналітичних центрів щодо майбутнього санкціонування Китаю. У нас є різні аспекти того, як демократичні держави будуть вводити санкції проти Китаю у разі початку великої війни в тому регіоні. Не всі вони передбачають відключення Китаю від великих фінансових систем. Але Китай розраховує на те, що демократичний світ не піде на пекельні санкції, тому що це призведе до паралічу світової глобальної економічної системи. І це, звісно, що погано, що він так думає. Але я думаю, що певним чином Вашингтон і союзники намагаються вплинути на цей процес і знайти ті речаги, які зможуть ефективно дозволити стримати Китай. Пане Артуре, дуже приємно було поспілкуватися. Це Артур Харитонов, головний координатор Free Hong Kong Center. Дякую вам за цікаву розмову і за ваш час.